В Одесі громадський транспорт переходить на спецрежим і припиняє звичайні перевезення пасажирів. Відтепер потрапити на роботу можна буде лише за наявності довідки з місця роботи та документа, що посвідчує особу. Вже через три дні перевозитимуть лише громадян зі спецпропусками, які мерія видаватиме великим підприємствам. Такий режим передбачає перевезення здебільшого медиків, комунальників, правоохоронців, рятувальників, працівників продуктових магазинів та аптек. Проте сформованого списку дозволених для перевезення посад поки немає. Також кількість маршрутів для автобусів скоротять до 10. Усі тролейбусні та трамвайні маршрути залишаються. Ми плануємо на цій тижні отримати ці спеціальні пропуска і на наступній тижні організувати видачу цих пропусків по підприємствам, учреждениям міста. Зрозуміло, що за один день выдать десятки тысяч пропусков будет невозможно, поэтому на период полной выдачи таких пропусков будет действовать этап номер один, о котором я говорил, это проезд по служебному удостоверению, либо по справке с места работы. В настоящий момент проверку документов будет делать водитель, и также мы вот в письме, которое мы готовим на имя ГУМП в Одесской области, просим выделить сотрудников полиции для організації контролю документів при посадці пасажирів в транспорт. За пенсійним, учнівським та студентським посвідченнями в транспорт не пустять. Також відомо, що більшість одеситів офіційно не працевлаштовані, тож можливість перевезення на цю категорію людей не поширюється без наявності довідки.